Цього тижня у Чернігові, 30 липня, в міському палаці культури пройшов форум єдності політичних сил «Удар і рідний дім». Лідери двох партій Віталій Кличко і Владислава Трошенко підписали меморандум про співпрацю і заявили про намір разом йти на парламентські вибори. Чернігів готується до святкування 30-річчя незалежності України. На щотижневій нараді в муніципалітеті Владислава Трошенко дав доручення готувати план заходів. Це є величезне свято для всіх нас. Постарайтеся спільними зусиллями зробити свято цікавим, змістовним. Під Черніговом на аеродромі Півці вже місяць триває підготовка до параду з нагоди ювілею Незалежності України. Готовність техніки та особового складу до визначної події року перевіряв командувач сухопутних військ ЗСУ. Ми бачимо, по-перше, зміну в стані і техніки, і озброєння, і навченості екіпажів. І ми бачимо, що техніка вже майже наполовину пройшла підготовку, пофарбована. І екіпажі теж набули значного досвіду проведення тренувань і руху. У Чернігові триває кампанія з вакцинації від COVID-19. Від початку тижня у місті працювали 7 центрів масової вакцинації. Щодня в них проводять по 40 щеплень за день, при можливості 500-600. Ми пішли на всі кроки для зручності по вакцинації для громадян. Ми повідкривали вже всіх центрів вакцинації. Я думаю, що ні в одному місці стільки нема. Ми маємо 7 центрів вакцинації, 7 пунктів вакцинації в лікарні. Що ще недостатньо для того, щоб все-таки більш активно піти на цей крок? Комунальні підприємства для зручності своїх працівників організовують колективні щеплення проти коронавірусу на робочому місці. Ми подавали заявку на МОЗ Україна, вони одразу відреагували, дуже швидко надіслали нам бригаду. Загрози та ризики нового опалювального сезону, неузгодженість законодавчої та регуляторної бази в частині формування тарифів може завадити якісній підготовці до зими. Про це йшлося на ранковій нараді в мерії 27 липня. Ми на сьогоднішній день не маємо регламентуючих документів для затвердження відповідних тарифів. Відповідно, це несе ризики, що тарифи будуть не перезатверджені, знову будуть накопичуватися різниця в тарифах. А очевидно, якщо вже відповідальні за встановлення тарифів місцеві органи влади, ця різниця в тарифах буде лягати на місцеві бюджети. На вулиці Хлібопекарській завершили поточний середній ремонт дорожнього покриття. Уклали верхній шар асфальту, залишається зробити розмітку і провести благоустрій. Об'єкт з бородою, тому що ми його почали зимою, да, і оперативно положили виравнюючий слой, а потім почалися розкопки, як у нас буває, да. Начинают инженерные сети лететь. И если вот посмотреть, раскопка, пересечение, все. Ну, всі справили. Ремонт гарматної алеї на верхній частині валу мають завершити до Дня Незалежності. Вже виконано 80% робіт. Залишилося укласти клінкерну плитку, встановити лави, світильники, облаштувати підпірні стіни, зробити нові бійниці під гармати. На сьогоднішній день вже виконані всі роботи по прокладанню всіх мереж, мережі і освітлення, мережі інтернету. Також прокладені всі поливальні мережі для того, щоб газон, який вздовж гарматної алеї, він поливався і знаходився в достойному вигляді, так як зараз він виглядає на нижній частині. Встановити на Красній площі знак щодо заборони паркування в нічний час пропонують у Чернігові. Це пов'язано з дрифтерами і мотоциклістами, які заважають місцевим жителям в нічний час і псують бруківку. На жаль, воно продовжується, зараз не йде дрифт, але дуже багато людей цих збирається на транспортних засобах, вони включають музику і йде їх зібрання. Багато мешканців жаліються на дану ситуацію. Делегація з посольства США в Україні та Швейцарського фонду з протимінної діяльності завітала у четвер до 8-го навчального центру Державної спеціальної служби транспорту. Іноземні гості подарували військовим комплект обладнання для розмінування. Отримане обладнання, ви бачите, що воно нове. Прямо з заводу цього року виготовлення, що ну куди вже сучасніше. Воно на декілька шарів вище наших приборів, які використовувалися з часів Радянського Союзу. Тобто воно надійне, удобне до використання.
29 липня Анна Коваленко провела останній брифінг на посаді голови Чернігівської облдержадміністрації. Напередодні Кабмін погодив кандидатуру В'ячеслава Чауса на цю посаду. Наразі він працює заступником гендиректора підприємства «Укргазвидобування». На п'ятій сесії обласної ради після тривалих дискусій депутати ухвалили рішення, що дочірніми підприємствами КП «Чернігівоблагроліс» будуть керувати представники громад області. Найближчим часом розпочнеться інвентаризація лісових ресурсів Чернігівщини. Залишається КП «Облагроліс», є дочірні підприємства. Ми не можемо їх відозмінювати, тому що одразу втратяться ці державні акти, про які я вам сказав. Втратяться і дозвільні документи, повірте, на які треба витрачати ще більше, ніж на інвентаризацію. Тому просто у кожного це буде велика компанія, у якої буде велика кількість власників. Вихід з друку альбому каталогу став підсумком першого фестивалю монументального мистецтва «Перезавантаження», який пройшов у нашому місті в травні. Перший досвід каталогізації саме об'єктів монументального мистецтва. І на цьому я наголошую, оскільки це дослідження тільки почалось, і відповідно ми намагалися зібрати максимальну кількість інформації. У приміщенні клубу за місцем проживання «Юність», що на вулиці Рокоссовського, облаштували фан-зону для перегляду змагань Олімпіади у Токіо. Це таких фан-зон дуже добре впливає для дітей в першу чергу. Діти побачать не тільки свій вид спорту, в якому вони займаються кожен день, а і теніс, і стрільбу, і боротьбу, плавання. Можливо, вони в свій вільний час займуться цим як хобі.